Вітаю глядачів телеканалу «Рада» в ефірі програма «Парламент». Відсьогодні третя сесія сьомого скликання – це вже історія. Попри те, що парламент не досить активно працював, можна сказати, практично не працював протягом тижня, останній день виявився досить плідним. І третя сесія підтвердила, що осіння сесія, як правильно її називають, має бути бюджетною. Бюджет сьогодні все-таки було ухвалено. Яким документом і, власне, з чим війшла Україна, завершивши третю сесію сьомого скликання, ми будемо говорити в нашій студії сьогодні з народними депутатами. Для початку я представлю гостей нашої студії. Це від фракції комуністів України Оксана Калетник. Доброго дня. Позицію «Свободи» в нашій студії озвучить Олександр Мирний. Доброго дня. Фракція політичної партії «УДАР» представлена Павлом Розенком. Вітаю вас. І про те, як сприймає події в парламенті в фракції «Батьківщина», озвучить Олег Медуниця. Доброго дня. Я вітаю вас в нашій студії. Ми ще чекаємо представника від партії регіонів. Він запізнюється, як тільки з'явиться, я одразу представлю нашим глядачам. А поки що переходимо до головної події сьогоднішнього дня і загалом третьої сесії – це ухвалення бюджету. Пані Оксано, ви є першим заступником профільного комітету, бюджетного комітету парламенту. Вчора відбулося блискавичне обговорення цього документу, сьогодні блискавичне голосування. Власне, який документ ухвалили сьогодні в парламенті? Ну, относительно комитетского заседания, я скажу, что присутствовали абсолютно все представители всех фракций. Более того, накануне заседания комитета была рабочая группа, которая состояла из главы, заместителей и глав всех подкомитетов. Как известно, они являются тоже представителями разных фракций. То есть понятно, что бюджетный процесс весьма нарушен, но это, в общем-то, не идея сегодняшнего дня. Из года в год, в общем-то, это продолжается с теми или иными моментами нарушения. То есть действительно процесс очень политизированный, поэтому не хватает возможности для того, чтобы к этому серьезному документу, который вот по власти лежит на столе, действительно был подход, в принципе, взвешенный, разумный, где мы не пытаемся просто табуретку друг из друга вырывать, выталкивать кого-то из занятого стула, а действительно проговаривать его с точки зрения понимания, какой же момент в экономике нас ожидает при принятии тех или иных решений. Так вот, какой же документ сегодня в стенах парламента согласованный? Ну, плюс то, что он уже согласованный. Как бы ни спекулировали моментом относительно того, что лучше бы мы жили без бюджета. Вы знаете, на самом деле есть моменты, когда лучше принять решение, чем вообще топтаться на ровном месте. Если учесть, что действительно защищенными статьями являются социальные выплаты, то с проекта закона, который был презентован 18 декабря, не исчезли нормы, которые касаются именно социальных изменений. Да, они не такие красочные, радужные, как об этом говорит власть, но они присутствуют. И они присутствуют в, скажем так, в том серьезном этапе экономики, которая показывает стагнацию, которую мы сегодня имеем. Действительно, на мой взгляд, показатели, макропоказатели завышены. И базируя наполнение бюджета от, выходя из ВВП 1,650 млрд, ну, это баснословная цифра. Посмотрим, как мы на самом деле сумеем достигать доходность, которую запланировали. Ну вот, в общем-то, по большому счету, все, что можно. Якщо говорити про позиції комуністів стосовно бюджету, вона завжди була неоднозначна. Як правило, комуністи не голосували. Цього разу було прийнято рішення голосувати за цей бюджет. На підставі чого воно було прийнято? Наскільки я знаю, що ви навіть внутріпартійний референдум провели. Це саме завдяки цьому? Внутріпартійний референдум, дійсно, тому що іменно тому, що ми дійсно вважаємо, що бюджет принятия, как сама структура принятия, она далека не только от, в общем-то, тех реалий, которые заглавлены в законе, но и вообще какого-то здравого смысла. Именно поэтому мы все время видим недостижение показателей и эффективности от такого непроговаривания основного документа страны, конечно же, нулевая. Но, учитывая сегодняшнюю политическую ситуацию, мы понимаем, что не принятие бюджета – это еще один шаг просто к внутреннему государственному коллапсу, где мы и так уже сегодня находимся на грани. И видя вообще, как по большому счету велась работа и в комитете, в течение года я не наблюдала серьезной
профессиональной работы и участия членов комитета, которые представляют все фракции, в том, чтобы действительно разобраться по сути в экономике. И для того, чтобы действительно комитет становился той профессиональной площадкой, где можно было говорить. Хотя в начальном этапе такие возможности были. Следуя из этого, естественно, мы понимали, что не голосование, не принятие бюджета, то есть это будет еще один пункт к расшатыванию ситуации и введению нестабильности в стране. Кто-то должен был принимать решение для того, чтобы ее начинать стабилизировать. Дуже дякую. Я хочу ще представити одного гостя нашої студії. Співрозмовником нашим стане представник від фракції Партії регіонів Володимир Сальдо. І одразу хочу поставити до вас питання. Власне, досить довго і активно обговорювалося те, що Партія регіонів не має однозначного рішення стосовно того, голосувати за бюджет чи не голосувати. Які аргументи переконали всіх до одностайного голосування за бюджет? У першу чергу, аргумент здорового глузду і плановості нашої системи економіки. Тому що дійсно до самого бюджету, до тих і дохідної його частини, і видаткової частини є багато питань, на які нема відповіді. Але незважаючи на це, бюджет – це той формат фінансових взаємовідносин, які встановлюють в державі якраз ті розрахунки, які потрібні людям в першу чергу. Це і соціально-економічний напрямок, це і соціальний захист, це і видатки на утримання органів місцевого самоврядування і на забезпечення фінансування житлово-комунальних послуг, це і пенсійне забезпечення, це і напрямок, який забезпечує розвиток держави, погашення міжнародних боргових зобов'язань, це вже імідж нашої держави. Тому бюджет треба формувати, продовжувати і його вдосконалювати протягом року. Але без бюджету працювати взагалі неможливо. Тому що, перше, бюджет – це третина валового продукту держави. Третя частина. Приблизно 560 мільярдів, а валовий продукт всього десь близько 1 трильйона 700. Тому говорити про те, що бюджет, можна працювати без бюджету, як нам говорили, ну, наші колеги з інших фракцій, це ну, не зовсім так вірно, а відповідна лукавість. Тому ось основні аргументи, які були нами прийняті нашою фракцією до затвердження бюджету, навіть з питаннями, на які нема відповіді, це ті, що я зараз перерахував. І тому ось зараз бюджет затверджено, ми не говоримо, що ми зупинилися і не будемо взагалі на нього дивитися, вже як є, так є. Ми будемо продовжувати його вдосконалювати. Бюджет можна переглядати, це живий документ, перш за все, це не мертвий документ, що затвердили і все, туди не сунься. Я скажу просто, що касательно, согласно кодексу, якщо в першому полугодні ми не достигнемо доходності, тобто доходність буде не виконана більше, ніж 15%, ми будемо на самом деле його пересматривати і розходну частину. Так що, так или іначе, нас чекає процес взаємодії. Може, навіть йти питання до секвестру бюджету? Тобто бюджетний процес не зупинився. Добре. Він продовжується. Хотілося зрозуміти, з яким завданням сьогодні до голосування на бюджет виходила опозиція? Чи було якесь узгоджене рішення, попри всі заяви, які звучали з боку Партії регіонів, що будуть голосувати бюджет за будь-яких умов? Ні, ну це був не бюджет, це була фількіна грамота сьогодні насправді. І не процес прийняття бюджету, а просто профанація. От зараз розказують нам, що живий документ, що його можна переглядати, розглядати. Оце те саме говорили рік тому, коли раді цього скликання не дали прийняти бюджет, а попередники прийняли, 12-го, здається, до 12-го вони в кінці листопада прийняли цей бюджет. І теж ніби вони його хотіли переглядати. В результаті, попри явне невиконання дохідної частини, додавали розходну, попри те, що приходив Янукович в Верховну Раду 3 вересня і говорив, що треба змінювати терміново бюджет 2013 року, збільшувати соціальні видатки. Жодних соціальних видатків уряд не змінив, не збільшив в бюджеті 2013 року. І більше того, ганебно цей бюджет 2013 року провалив. Отакі самі показники вони заклали в бюджет 2014 року. Бо жодна тверезомисляча людина в Україні, жодна людина, яка має дотичність до економіки, ну, звичайно, окрім тих, які працюють в уряді, не скаже, що буде 3% ріст ВВП. Якщо у нас колосальне невиконання місцевих бюджетів, в місті Суми 93% виконання, 60 мільйонів недобор,
із 490-х добрали, взяли тільки там менше 400. І зараз план ставлять виконання 508 мільйонів. Де вони ті візьмуть місцеві бюджети такі гроші? І дотація навіть не передбачена. Про що там говорити, про що там приймати? А процес на бюджетному комітеті ніхто, до речі, не обговорював. Це перший бюджет в Україні, де не було обговорення поправок. Бо статус робочої наради нам на бюджетний комітет принесли протокол робочої наради. І ми не розглядали поправки. От моя поправка не розглядалась на бюджетному комітеті. Якась робоча нарада там це розглядала. Більше того, Геллер, голова комітету, не дав навіть обговорити. Питання задавали. От питання Мінфіну задавали, Геллеру задавали. І коли вчора на бюджетному комітеті, який, до речі, 5 годин переносився, не могли своєчасно, бо щось ще там ділили, в 4-й годині мав початись, почався о 9-й годині. І нібито там депутати від партії регіонів, ваші колеги, втомилися і запропонували проголосувати досить прений, досить питань, давайте приймати рішення. Ну, понятно, механічна більшість є. Ми бачили, як ця механічна більшість діє. Але регламентні норми були порушені в бюджетному комітеті. І тому, як би ми могли, ну, себе не поважати, якби ми сьогодні дали так просто цей бюджет приймати. І більше того, що там приймати? Там навіть депутатам бігали, не успівали роздати бюджет. В другому читанні поправки там ходили, роздавали, бо не надрукували ще на 10-ту. Можна годину? Я соглашусь со своим коллегой относительно нарушения регламентных норм. Но вы знаете, оно ж не делается одним днем, а идет шаг за шагом. Вдруг ничего не случается. Так вот, относительно порядка в бюджетном комитете. Шаг за шагом, начиная с первого месяца, когда у нас накапливались определенные несоответствия регламенту, некачественное оговаривание тех или иных вопросов, ну, лично я стояла просто, в общем-то, намертво относительно того, чтобы вообще вернуть как-то порядок этот и нормальное действительно обговаривание тех вопросов, которые есть. И когда уже дошло до действительно конфликта, а конфликт заключался в вопиющем нарушении, когда был предложен так называемый лист погоджения, когда в отсутствие вообще заседания просто в обнос принимаются решения. Это задолго до принятия бюджета. Так вот, когда я предложила своим коллегам подписать письмо о нарушениях, направленное там, на прокуратуру и так далее, относительно, потому что в этом нарушении участвует в том числе и секретариат. Вы знаете, представитель вашей фракции отказалась это делать. Вопрос просто не на сегодня. Знаете, шаг за шагом мы идем, добре, и накапливаем какую-то ситуацию. Визжать и кричать, что сегодня бюджет говорите, не такой. Да. Не политизируйте ситуацию. Дуже дякую. Тогда будет все в порядке. Якщо говорити про конкретику, то, як правило, щорік наступний нам готує саме в соціальній сфері. Наскільки я знаю, що ви детально вивчали саме соціальні аспекти цього бюджету. Цей бюджет називався реалістичним і соціальним. Наскільки ухвалений документ дійсно відповідає тому аналізу і тій оцінці, яку йому давалося при тому, як він з'явився в Верховній Раді. Будь ласка, перед тим, як коротко сказати про соціальні частини, я не можу відреагувати на те, що наші колеги з більшості, з партії регіонів та комуністів зараз говорять, як погано жити без бюджету, так треба ж давати висновки, чому країна 2014 рік почала без бюджету. Тому що урядом грубо була порушена Конституція України, тому що урядом була грубо порушений Бюджетний кодекс України, що до 15 вересня документ мав бути в Верховній Раді України. Тому що, а його реально уряд вніс лише за тиждень до Нового року. Тому нинішній бюджет приймався поспіхом. А поспіхом нічого доброго, якщо знають виробничники, виробничники вам скажуть, інші там агропромислово поспіхом нічого доброго не народжується. Так от, нинішній бюджет на 2014 рік нічого доброго для суспільства, для простих громадян не несе. Він є антисоціальним, він є антинародним. Цей документ виключно вигідний владі і ті, хто охороняє нинішню владу. Це силові органи, прокуратура, судді, органи внутрішніх справ та інше. Чому я так, кажу? Я вам зараз буду називати строчки конкретно. Чому для людей це нічого не дає? Я дуже здивований, що такий антисоціальний бюджет, перший за останні 10 років, такий ганебний документ, підтримала фракція комуністів. Перше, за багато останніх років, на моїй пам'яті 14-15 років, з 1 січня цього року не відбувається підвищення жодного соціального стандарту.
ні прожитковий мінімум, ні мінімальної пенсії, ні мінімальної заробітної плати. Це вперше за останні 15 років. Дозвольте мені заперечити. Значить, це не так. Ще раз кажу. Є підвищення і мінімальної заробітної платні. Я вас дуже прошу, я вас прошу, я не перебуваю. З 1 січня, подивіться бюджет, з 1 січня 2014 року немає жодного підвищення мінімальних соціальних стандартів. Ще раз кажу, перше підвищення заробітних плат, пенсії, стипендії, державної соціальної допомоги відбудеться лише 1 липня 2014 року. Тобто півроку наші громадяни будуть жити по стандартам 2013 року. Будуть зростати ціни, буде зростати інфляція, будуть розвиватися негативні процеси в економіці. А для людей, не прийняли, то і з 1 липня це б не прийняло. Для людей жодного підвищення заробітних плат і пенсій перше півроку не відбувається. Друге питання. А які ж будуть протягом року підвищення зарплати і пенсії? Так я ж хочу обрадувати наших громадян, особливо пенсіонерів. Збільшення пенсій в 2014 році відбудеться аж на 60 гривень. Щоб ви розуміли, протягом усього року. На 80. А заробітної плати для працівників бюджетної сфери буде збільшення аж на 80 гривень. Щоб просто, щоб люди відчували, як от партія регіонів і комуністів про них подумали дуже добре, що аж протягом всього року, за 12 місяців, у них пенсія аж на 60 гривень збільшиться. Тому, знову таки, кажу, я буду ще далі детально говорити про соціальні видатки, наскільки вони скоротилися, але можу сказати чітко. Цей бюджет є антинародним і нічого доброго в соціальній сфері він і людям не принесе. Але ви почули, власне, заклик до того, щоб працювати над бюджетом, адже бюджетний процес, можна сказати, що він не завершується, він триватиме. Чи готова опозиція сьогодні долучитися до обговорення і до подальшого вдосконалення бюджетних норм, позицій і статей? Прекрасне запитання. Я хочу запитати у пані Оксани, як першого заступника голови комітету. Пані Оксана, а скільки було подано поправок? 3100. 3100. Mm-hmm. А скільки з них опозиційних? Да, ну, на самом деле, їх ніхто не ділив на опозиційні. Ні, ну, я просто кажу, повірте я мені, тисячі поправок були подані. Жодна поправка практично не розглянута була так, як має розглянута, по процедурі. Сьогодні якісь поправки звучали, якісь поправки з голосу вносились. Але ви знаєте, я сижу і слухаю. Пане Сальдо, пане Володимире, от скажіть, от ви сьогодні 235 голосів прийняли, бюджет там було прийнято спочатку більше трохи голосів, а потім ваш голова лічильної комісії, не рахуючи, заявляв, що 235 голосів голосують за закони. А ви взагалі чули, що ви приймали? От взагалі чули? Я вам хочу розказати. Знаєте, що ви сьогодні прийняли? Ви дуже унікальну річ прийняли. А скажіть мені, будь ласка, пані Оксана, у нас в бюджеті, якщо я не пам'ятаю... Я можна одну секундочку. Я по поправкам вернусь, тому що пані це хороший Оксана, вопрос. А потім по поправкам. Я закінчу, якщо можна. То ви ж так я ще не закінчив. Дивіться, ви приймаєте в бюджет, в якому закладено вхідне ПДВ на імпорт газу. Так? Яка там цифра? Близько 23 мільярдів. І сьогодні ви, після прийняття бюджету, приймаєте закон, за яким відміняється вхідне ПДВ на імпорт газу. А скажіть мені, будь ласка, різниця в 23 мільярди, яким чином, чим ви покриваєте? Ответ. Ви показали? Да, ви показали ответ, да. Надходження. Да. Це по-перше. Ответ, да. Ви ж сказали, я ж не закінчив. Я пані так Оксана, не успію, дайте ручку. Пані Оксана, я уважно вас слухав, я все те, що ви сказали, фіксую. Просто ж не хочу, щоб це був популізм. Якщо ви задаєте вопрос, почекайте, давайте я буду відповідати. Це проголосовані вже два закони. Перший закон про бюджет, другий закон про відміну ПДВ. Далі у нас виникає наступне питання. Скажіть, будь ласка, а яким чином процедурно має бути проголосований бюджет? Я підтримую колегу Розенка. Вибачте, подається бюджет наприкінці грудня до 8 січня. Маєш подати поправки, вони були подані. 8 січня 3100 поправок подаються.
16 січня вже вони приймаються. Мало того, процедурно я маю право як депутат свої поправки в залі вимагати розглянути, навіть якщо комітет їх відхилив. І щоб зал визначився по поправкам, чи треба їх підтримувати, чи ні. Чи правильно я вас зрозуміла, що ви відкидаєте так всі можливості щодо подальшої ми роботи вдосконалення? Ми не відкидаємо. Я хочу задати, питання, а яким чином все це буде працювати, якщо ми просто не виносимо все це на розгляд в залу. Ми кажемо, що ми вже узгодили і згідно резолюції ми будемо голосувати. І я, як депутат, навіть не можу донести до суспільства нашу точку зору і свою власну. В тому числі, зараз я закінчу, вибачте, я дуже довго сидів мовчки. Я зараз я дам відповідь. Але скажіть мені, будь ласка, якщо комітет приймає на себе повноваження вирішування того чи іншого тієї чи іншої поправки, то для чого тоді Верховна Рада? Тоді давайте комітет паливно-енергетичний буде приймати закони, бюджетний свої закони, комітет інвалідів свої закони, Верховну Раду ми розпускаємо за непотрібністю. Але 23 мільярди, ви мені розкажіть, звідки ви їх положите? Тобто сьогодні опозиція була готова розглядати бюджет за звичайною процедурою обговорення постатейного голосування? Але перед цим була домовленість, яка була порушена. Що? Ми пам'ятаємо, що зараз відбувається в нашій країні. І ми, опозиція, готова до діалогу і перша протягує руку і пропонує. Слухайте, давайте, є ситуація дуже критична. Давайте ми зробимо перший, другий, третій крок і спокійно сідаємо розглядати бюджет. Грубо було порушено, тому що ми мали винести постанову про створення тимчасової слідчої комісії відносно тієї ситуації, яка відбулася на Майдані і так далі. Тобто було узгоджено покроково процедура прийняття рішень, в тому числі і по бюджету. Порушується перший, другий, третій крок і потім кажуть, так а давайте тепер голосувати за бюджет. Вибачте, нормальні люди, серйозні люди так себе не поводять. Пані Оксана, декілька хвилин вам на відповідь, да, і одразу переходимо. Угу. Ну, поправки опозиції. Знаєте, я помню, як на засіданні господин Черноволенко почав задавати питання, а що відносно моїх поправок? Коли його попросили назвати номер його, собственно говоря, що конкретно він подавав, він не знайшовся, що відповідати. Тобто, розбирається ситуація по суті, коли є предложення. Вот, а господин Дубель, который тоже присутствовал на комитете и четко обозначил, в чем заключались его поправки, они касались Ахмадета и так далее, эта ситуация была системно рассмотрена и внесены даже предложения создать рабочую группу для того, чтобы усилить работу над программами с онкобольными детьми. То есть это относительно диалога. Теперь, вдруг ничего не бывает, и я как женщина четко это знаю, потому что если положено природой 9 месяцев ребенка относить, то за один день он не родится. И год, наблюдая ситуацию вот этих вот перетягивания канатов между позицией и властью, сказать, что между вами может быть какой-то системный диалог, где вы по факту, включая логику, разум, а я сейчас скажу, кто мы, потому что на самом деле, почему бюджетный процесс был затянут, потому что ваши спекуляции и заигрывания с Европой привели к пониманию, к ситуации, когда страна могла оказаться просто на коленях. Действительно, просто вообще мы на волосок висели от этой ситуации. И когда мы остались в одиночку, а вы голосовали все вместе за какие-то примары, которые вы получите. Мы остались в одиночку. Кто мы тогда были? Чьи мы тогда были тушки? Скажите. Путина. Хорошо, нас приезжали. Оставьте. Вы остались тушки. Вот вопрос логики. Ребят, смотрите. Ребята, ну, давайте, вы же давайте, давайте говорите по сути. Давайте говорите по сути. Вы же серьезно. Путинские. Мужчины, пожалуйста, я вас не буду перекрикивать. Так вот, процесс бюджетный был затянут именно по этой причине. Потому что оппозиция считала, что вот сейчас, собственно говоря, действительно дойдем до Европы, там что-то дадут. Власть тоже, в общем-то, купилась на это. Слава богу, включили мозги и начали считать. Когда начали считать, уже понятно было, что на самом деле съехал бюджетный процесс, съехали цифры. Какое повышение с 1 сечня, когда четко прогнозировалось, что вы будете в этом противостоянии друг с другом находиться, что 1 сечня и не состоится. Вот это вопрос. Говорили про отмена ПДВ. И это тоже момент не на секунду. Там балансирование бюджета – это важный момент. Дуже и вопрос истерика с отменой ПДВ с самого начала. Поэтому на самом деле он действительно дискутировался. И когда мы вчера прибавили к 12 миллиардов к самому бюджету, мы понимали, что этот вопрос с законом станет. Просто следите за ситуацией. Вдруг
ничего не происходит. Я понимаете? Такое, я поэтому думаю, на самом деле бюджет миллиард. Реально рассказываю. Увеличили доходную часть, да, это будет конечно. Домалювали. Это будет на самом деле, то есть понятно, что это увеличивается дефицит, существенно увеличивается, порядка 9 мільярдів, і доходная часть на 2,8. Близько 10 мільярдів. Якщо говорити про компромісні рішення, власне, сьогодні якраз одне із тих, чого вимагала опозиція, було проголосовано в сесійній залі, це створення ТСК стосовно інцидентів під час акції Євромайдану. Туди ввійшли представники як від опозиції, так і від фракції більшості. Головою обрано якраз представника від опозиції. Наскільки це питання, можна говорити, що все-таки ми просунулися хоча б на пів кроку в цьому питанні? Так, вони ж не голосували за нього. А скажіть, яке ТСК... Вони абсолютно не вони просили. Ну, ТСК створено перелік. Яке ТСК у нас за минулий рік закінчилось успішно? Ми створюємо всі ТСК по тому безпреділу, що твориться у владі. Там у нас завжди така вимога. У нас взагалі вимога вас убрати із ваших владних кабінетів, бо ви зараз всю країну разом з нами перевернули. Да. Да, звичайно, так. Да, ну, якщо є план, ви давайте вибори, посідайте. Бо за нас вийде півмільйона людей, а за вас хіба що то поїздами, спецпоїздами сюди звезете. А чого ви так нервуєте з цього приводу? Слухайте, що? Я не нервую. Я не нервую. Вся країна нервує, я нервую. Тільки ви спокійні, як удаві, і робите вигляд, що нічого не відбувається. Кстати, якщо ви не найдете взаємодійство з собою, то люди вийдуть я вашу наглість і розумію. Проти вас. Ви отам в куточку забились, загнали у того в куточок, де ви сьогодні руками махали і намахали такого, що ви навіть самі не уявили, що ви намахали. Ви знаєте, що ви сьогодні намахали, що більше 5 машин не можна в колонії їздити, чи ні? Ви знаєте, що ви всі громадські організації, які фінансуються законом, знаєте, тепер, що ви будете, сьогодні тепер відповідно до закону ви будете реєструвати як іноземні агенти. У Путіна немає такого законодавства, якого в Росії, яке ви сьогодні намахали разом з комуністами в Верховній Раді. Можна, щоб не було маніпуляцій, можна, ми перейдемо можна мені поставити вопросу? Питання представнику стосовно документів, які були сьогодні представнику фракції партії регіонів, які стосовно документів, які були сьогодні ухвалені. Верховна Рада запровадила кримінальну та адміністративну відповідальність за публічне заперечення і виправдання злочинів фашизму. Такий законопроект було ухвалено. Окрім цього, Верховною Радою було проголосовано і скорочення спростування процедури позбавлення депутатського майна. Спрощення процедури з позбавлення депутатського майна. Хотілося зрозуміти аргументи стосовно цього документу, чому він з'явився саме зараз. Ну, трошки я поправлю. Не позбавлення депутатського мандату, а розгляд можливості такого позбавлення і скорочення самої процедури. Тобто не треба, тут трошки точніше треба можливо, говорити. Я перекрутила, ви поправите ну, це багато питання. Багато про це так говорять, тому що дійсно розглядалося поспішному варіанті. Добре, спрощення процедури притягнення до відповідальності народного депутата. Я про варіант. Дійсно, це невірно, коли не було можливості розглянути, обговорити і під час обговорення вибрати більш оптимальне рішення. Але я ось своїм колегам-депутатам з опозиційних фракцій, хоча вони нападають на нас, говорю, ви в цьому теж винні, тому що ви не дали можливості розглядати в нормальному, не спрощеному і не в поспішному режимі. І правильно Оксана, пані Оксана говорить, що про це мова йшла ще 5 місяців тому. Треба було розглядати, а не заважати. А зараз тільки звинувачувати. Далі. Все ж таки підвищення відповідальності за пропаганду фашизму і якраз те, про що ви говорили. Цілком і повністю розділяю тут думку, я переконаний, дуже багатьох людей. Історія є історія, і не треба її переписувати. А той, хто хоче переписати, нехай переписує в себе вдома, а не розказує про це дітям, тому що це вже не зовсім моральне. Другий документ більше стосується комуністів, оскільки це їх ініціатива, а стосовно... Я розділяю повністю думку комуністів. Тут я не розділяю думку і взагалі варіант звалення пам'ятника Леніна. До відповідальності от аргументи хотілося б більш деталізувати. От чому саме зараз з'явився цей документ? Це важливо. Чому зараз з'явився цей документ? Тому що останнім якраз коли почалися ці мирні зібрання, завалили пам'ятник Леніну. Секунду, причому як завалили? Не просто завалили. Яка сказала, що комунізм це злочин, вони фашисти? Ні, ну за вашою логікою я не перебуваю. Вибачайте. Знаєте, комунізм визнаний Європою злочинним, злочинною ідеологією. Підожди, я скажу. Фінляндія, оплот капіталізму, так? Є музей
Леніна в Шушинському Шушинському є пам'ятники Маннергейму, який був союзником Гітлера. І все нормально. І все нормально, так? Навіщо це робити? У нас в країні повно антифашистів, фашистів не вистачає. Розумієте, який парадокс? Антифашисти є, а фашистів ходять просто шукати. Я, відповідаючи на ваше запитання, вважаю, що ці законопроекти, вони актуальні на сьогоднішній день. Якщо далі на це дивитись закритими очима, ми можемо підійти до варіанту там Сирії, коли там ідуть знущання, і я не хочу перелічувати там інші країни. Там фашизм процвітає, якраз Сирії? Фашизм там. Можна, поставила питання стосовно цього, не випадково, через те, що сьогодні вже з боку опозиції прозвучало декілька гучних заяв. От, зокрема, лідер фракції «Батьківщина» Арсеній Яценюк заявляє, що голосування процедури позбавлення депутатів від опозиції недоторканності є поваленням конституційного ладу. Він навіть звертається до міжнародного співтовариства, звертатиметься до міжнародного співтовариства, і він вважає, що це є поваленням конституційного ладу та захопленням країни. От хотілося б, щоб пояснити. Ви знаєте, я хоч мамі, хоч папі жалуйтесь, але ви сьогодні зробили велику помилку, ви це зрозумієте скоро. Ви знаєте, я за своє життя ні разу не притягався до кримінальної відповідальності. От я переконаний, що якщо ми далі будемо стояти на Майдані, якщо ми далі будемо організовувати ці мирні протести по всій Україні, то скоро постукають до кожного депутата в Верховну хату, Верховної Ради в хату, як зараз стукають до автомайданівців, як зараз стукають до наших активістів, як зараз палять їм машини по всій Україні, б'ють стекла, позбавляють роботи. От так само підійдуть до депутата Верховної Ради для того, щоб позбавити ці мирні акції протесту якоїсь організації керування. Так от тоді, ви знаєте, я був біля Святошинського РВД, коли толпа людей хотіла розірвати той беркут, і вони реально могли це зробити. Якби не ми, в бік наш, до речі, там матюки такі сипались від людей, що ми захищали беркут. Так от ми тоді вже захищати нікого не будемо, бо нас не буде як депутатів. Тоді люди вас просто зметуть. Власне, хотілося б зрозуміти, як цей закон співвідноситься з заявами практично, з якими йшли майже всі політичні сили на вибори. Це скасування депутатського імунітету, недоторканності. Як він співвідноситься саме з цим процесом? Секундочку, можна я вас поправлю? Всі опозиційні політичні сили йшли на вибори з деклараціями скасування недоторканності депутатів, президента, суддів і всіх тих, хто зараз захищені імунітетом. Тому що тоді всі мають рівні бути перед законом. Бо на сьогоднішній день якась дивна вибірковість. Президенту залишаємо недоторканність, суддям залишаємо недоторканність. Якщо у нас найсправедливіші суди в світі, ну то значить вони можуть спокійно бути зняти недоторканність. Вони ж найсправедливі. Їх люди на руках мають носити. А чому судді просять їх захистити? Мабуть, щось отут є в душі. Мабуть, страшно стає за ті рішення, які приймають. І давайте вносимо, і повірте мені, опозиція перша проголосує, вносимо спільне зняття депутатської недоторканності депутатів, президента і суддів. І вперед. Пані Оксано, чи варто розуміти спрощення процедури притягнення до відповідальності як скасування недоторканності? Поясніть мені, напевно, нашим глядачам. Це одне і те ж, чи це все-таки різні поняття? Я вважаю, що, звісно ж, ви знаєте, всі ті норми, давайте я в общем скажу того, що сьогодні було проголосовано, ведь не може ситуація бути зафіксованою и вяло текущий двигаться дальше. Мы пришли к моменту, когда даже я часто выхожу на Майдан и понимаю, что еще этот момент такого, знаете, внутреннего противостояния, когда ничего не происходит, нет никаких решений, ничего. Он накопит просто по теории больших чисел агрессию, и в какой-то момент это выстрелит. И этим уже управлять будет невозможно. Поэтому ответственность заключается в том, чтобы принять сегодня решение и призвать к дисциплине как ответственности, общей дисциплине. И эта дисциплина как ответственность, она рождается у каждого с одного чувства ответственности как таковой, у другого чувства любви к родине, любви к своей семье, у третьего чувства страха. И сегодня все эти нормы, которые действительно проголосованы, они дадут именно этот мотивирующий момент для каждого, для того, чтобы мы наконец начали внутри собственной страны, не призывая ни соседей справа, ни соседей слева, разбираться и начинать эту ситуацию тем или иным образом приводить к равновесию. Я не говорю о том, что мы
действительно должны превратиться в страну, в которой будет тоталитарный режим. И просто это невозможно по сути, потому что мы уже по ментальности все другие, абсолютно все другие. Но немного дисциплины нам сегодня очень не хватало бы. Почему, собственно говоря, наша фракция так действительно ответственно и едино голосовала за весь этот пакет законов? Не только потому, что в нем важные для нас сегодня существовали нормы, которые относятся к повышению ответственности за пропаганду фашизма и за то, что действительно является для нас сутью идеологии и важностью в воспитании молодежи и целостности страны. Но также, знаете, для нас сегодня явным есть и существует поступление сигналов в той же оппозиции из-за рубежа о том, что, ребят, стоять так дальше нельзя, давайте уже как бы двигать к революции, к приводить массы к действительно пані Оксана, активним действиям. Логічно підвели якраз до заяви ще одного лідера опозиції, це Олега Тягнибока. Він сказав, те, що відбулося в українському парламенті, свідчить про те, що в Україні як такої законодавчої влади не існує. Парламентаризм в Україні сьогодні помер. Факт здійснення узурпована, факт здійснився, узурпована повністю законодавча влада. Він вважає, що всі закони прийняті були є абсолютно нелегітимними, і тепер має своє слово сказати вулиця. Це йдеться про те, що опозиція своєму безсиллі вже розписалася, тобто тепер уже звертається до підтримки вулиці? Ні, значить, по-перше, опозиція чітко говорить про те, що я зараз відповім пані Оксані Калєкні, яка за демократичними якісь гаслами насправді ховає те, що ви самі сьогодні зробили крок до посилення тоталітаризму в Україні. І перше, і ви саме отакими діями, прийняттям таких законів, ви розпалюєте цю революцію в Україні. Тому що насправді все сьогодні було законодавство, яке голосувалось, воно приймалося тільки з одною умовою – налякати. Налякати народних депутатів України, позбавивши їхніх повноважень, налякати громадські організації, щоб вони не висовувались, налякати простих громадян України, щоб вони не брали участь у акціях протестів, налякати автомайдан, посилення відповідальності, щоб вони не їздили до Межигір'я. Але це дає тільки зворотній ефект. Кого ви хочете налякати? Вийдіть на вулиці. Кого ви хочете налякати? Ви хочете мирного налякати? Він Афганістан пройшов. Чим ви його хочете налякати? Позбавленням його мандату? Розумієте, народ вас не боїться, не партії регіонів, не комуністів. Народ буде виходити на вулиці і, так би мовити, і брати владу в свої руки. Я в цьому переконаний. Тому ви, на жаль, закриваєте шлях до конструктивних переговорів. От таким намаганням зламати суспільство через коліни. Ви правильно говорите, суспільство вже у нас інше. Так чого ж ви сталінськими методами з ним воюєте? Я розумію, що Сталін був найкращим другом Гітлера, і тепер фашизм і комунізм – це буде одне і те ж, і будемо, так би мовити, боротися і проти комунізму, і проти фашизму. Але знов-таки кажу, сталінські методи в Україні зараз не пройдуть. Вони розпаляться більше і більше революційної ситуації в Україні. Знаєте, наша розмова знову поступово. Ми почали за здоров'я, тобто за економіку, за бюджет, за соціальні стандарти, за заробітну платню, а поступово знову скотилися зараз в розмові про Євромайдан, Автомайдан, можливість заїхати комусь в пику, вибачте мене, те, що сьогодні відбулося в сесійній залі, і за це не нести відповідальності, тому що це… Міжгорі заїхати на… Та ви ж все провокуєте. Павло, ну я ж не перебував. Сказати, що це провокують, за це не нести відповідальність, тому що пояснювати це цимось придуманим міфом про революцію, і коли відповідальність не треба нести, а навіть порушення закону, це є законно. Тому, знаєте, я от прошу вас, шановні колеги, давайте ми все ж таки розділимо це. Якщо революція, нехай там десь там революція біля церкви або на Майдані іде, але парламент нехай працює собі над законами, щоб люди… Слухайте, подожди, не перебувайте. Ви будьте люди до сих пор в лікарнях. Так що тепер? Так що нам, спокійно на це дивитися по пам'яті? Взагалі ніхто на роботу… Ви їх взагалі не хочете притягувати до відповідальності? І ми повинні, як депутати, спокійно ходити на роботу. Ну не ходіть! Так що ми будемо? Ми і вам не дамо ходити на роботу. Не ходіть!
Ну і що, якщо ви вважаєте, що це нормально в цій державі, коли людям ламають голови, і нічого нікому за це не буде, то так парламент не буде перекрикувати. Можна просто так, так звані, от я постійно чую, вибачте мене, я постійно чую про те, що ми будемо боротися за ідеали, якісь ідеали незрозумілі так званими парламентськими методами. Це що, парламентський метод зачинили сьогодні голову Верховної Ради насильницьким методом? Зачинили і не дали йому нормально вийти працювати. Ну, це більше схоже на дитячий садок або на школу, в якій вчаться діти, які хочуть доказати. Я знаю, що вам хочете перебити мене. Тому, знаєте, давайте, це є насильницький діт. Я факти говорю. Не закрили ви сьогодні голову Верховної Ради? Тепер про факти. Не закрили, так? Пане Володимире, про факти. Пане Володимире, дайте сказати слово. Обличчя. Тепер дивіться. Просто так. Дуже просто. І за це не хочете відповідальності нести. Коли суспільство заспокоїться, коли суспільство побачить, що є... Та це ви його роздмухуєте, суспільство. Дайте сказати слово. Коли суспільство заспокоїться, тоді, коли побачить справедливе і неупереджене відношення до всіх членів суспільства. Дивіться, в Горіну кидають сніжки. Стаття «Замах на життя». Ілієнка побили так, що у людини струс мозку, зламана щелепа. Дрібне хуліганство. Друга частина 296 статті. Я вам за економіку, а ви мені за справедливість. Зі справедливості. А про економіку, коли ви розказуєте про економіку і закликаєте, що тут отробити, то для початку імпортний годинник з руки зніміть. Тоді буде... Золотий значок зніміть. Так, вибачте, золото це видобуте на Україні. Розумієте? А костюм це український. Бачите, мирний Олександр Борисович. Ні, так я ж закликаю дійти в Європу, а хожу в українському. А ви закликаєте бути тут, а ходите в імпортному і поливаєте. Давайте не будемо обговорювати приватні деталі, а все-таки зосередимося на тих питаннях, які нас сьогодні зібрали. Пан Володимир щойно сказав, що власне Майдан, антимайдан, власне ці явища заперечити складно, вони існують. Стосовно антимайдану, антимайдан було зібрано в підтримку бюджету. Бюджет ухвалено, антимайдан розійдеться? Люди поїдуть працювати, абсолютно точно. А чому вони не працюють зараз? Тому що ви своїми діями спровокували їх на те, щоб вони вимушені були приїхати. Це Беркут своїми діями спровокував. І люди, які дали команду Беркуту так діяти, спровокувалися. Це президент не виконав свої обіцянки і не підписав європейську асоціацію. Ситуації треба виходити за будь-яку. Треба, так хто вам заважає? Ми запропонували сьогодні компроміс, і ми готові до нього були. Ви грубо по цьому пройшлися, а тепер кажете, давайте знову сідати домовлятися? Ні, вибачте, так вчора вже домовились. З вами можна домовлятися, якщо ви сказали, приймемо закон про амністію тих, хто приймав участь у мирних демонстраціях, в грудні це було, і ми підтримуємо, будемо не заважати, не сказали, що підтримаємо бюджет, не будемо заважати. А хто сказав, що ви заважаєте? Ніхто не заважав. Була вчора домовленість з головою Верховної Ради про те, що спочатку... у вас одні домовленості, а послухайте, спочатку ставиться закон, постанова про ТСК, потім бюджет. Все це ламається, ставиться бюджет, потім ставиться наступний закон, потім десь там засунули ТСК, коли вже ніхто не чув. Добре, пані Оксана, давайте жінці надамо слово. Пані Оксана просить слово. Я хочу процитировать высказывание одного из людей просто в соцсетях, которое звучало в обсуждении. Люди обсуждают много, что происходит в стране, и это, наверное, главное наше завоевание, что общественность именно таким способом громадскость растет. Вся проблема нашей страны, не только нашей, кроется в нас самих. Мы научили давать взятки врачам, медсестрам, милиции, госслужащим и тому, так далее и тому подобное. Мы работаем и не платим налоги, не оформляем официально людей на работу, показываем минимальные прибыли. И можно перечислять множество причин наших всех проблем. Поверьте, все заложено снизу и доверху. Теперь все недовольны. Мы сами создали такое общество. Бедных и богатых. А Евромайдан – это маленькое государство в Киеве. Посмотрите, как они там живут. Лидеры оппозиции – богатые и бедные. Те, кто там ночует. Дайте им кушать и подкиньте идею. Причем любую. Они ее поддержат, но скоро и там начнутся проблемы. Давайте все-таки, если у нас здесь не будет спокойствия и желания все-таки уважать друг друга, по сути, рассуждать по поводу того или иного вопроса, мы все время будем пытаться друг другу тыкать дули, слова плохие и так далее. Поверьте, никто от этого не выиграет.
І ми повинні це просто... Дуже дякую. Власне, зважаючи на всі дискусії, які звучали останнім часом в нашій студії, буквально останні хвилини, краще завершення нашої програми, саме як сказати те, про що, як це все, всі події в Україні сприймають наші громадяни, я, напевно, навіть би і не придумала. Робота Верховної Ради розпочнеться за 3 тижні, але, зважаючи на ту ситуацію, яка сьогодні в Україні, складно сказати, що українській політиці буде спокійно. За 3 тижні ми зустрінемося і поговоримо, з чим і якими депутати прийдуть на нову сесію. А поки що, до побачення.